Майже 200 тисяч українців можуть втратити свій легальний статус у США. Причиною стали імміграційні рішення Трампа, а саме величезні затримки під час продовження легального статусу. Зокрема, за півроку вдалося опрацювати лише невелику частку від тих, у кого спливає термін дії, а персональний збір на подання заявки зріс майже удвічі. Тих, хто не встиг продовжити свій статус, почали арештовувати на будівельних майданчиках під час їхньої роботи, а також у ході великих рейдів. Водночас частина українців почали самі покидати США, щоб не опинитися в імміграційній в'язниці. Я нагадаю, завдяки програмі U4U близько 260 тисяч українців змогли в'їхати до США. Коли до влади повернувся Трамп, обробку заявок призупинили, але у травні відновили за рішенням суду.